20 команд зі складу силових структур краю позмагалися за першість у турнірі з міні-футболу за кубок голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Спортивне дійство організували вперше напередодні Дня Незалежності України. Відтепер такі змагання будуть проводитися щороку. На першому ж турнірі найспритнішими футболістами виявилися працівники Служби безпеки, обігравши прокурорів та міліціонерів. Головна ідея – це поєднати всі роди військ, воєнізовані формування, котрі захищали територіальну цілісність нашої держави на сході України. І це турнір в основному між силовиками, між хлопцями, військовими, котрі захищають територіальну цілісність і брали участь у антитерористичній операції. Тут є присутні, починаючи від бійців добровольчих загонів, закінчуючи там, нашими правоохоронцями, котрі з'єднаннями батальйоном Тернопіль, котрі виконують поставлені завдання в зоні проведення антитерористичної операції, а також представники військового комісаріату області 44-ї бригади. Не представили своєї команди депутати обласної ради, але яскраво всіх привітав зі стартом змагань Василь Хомінець. Сьогодні хай дійсно переможе сила і пам'ятаємо головне, що спорт – сила, спорт – могила. Слава Україні! Сформувати команди було не так вже складно, тим більше, що мова йде про силовиків, в них фізична підготовка обов'язково. Беруть участь команди з обласної прокуратури, пенітенціарної служби, військова частина наша, фіскальна наша служба, військомат, СБУ, УМВС, Національна гвардія і УСДНС. І тільки що додалася ще команда правого сектору, так що ми маємо 12 команд, всі міцні, всі гартовані, так що, я думаю, буде дуже цікава гра. У нас є дуже великий досвід проведення турнірів з міні-футболу. Дуже приємно, що така ініціатива голови до Дня Незалежності, перехідний кубок голови, дуже красивий, гарний кубок. Ми хочемо, щоб він символізував собою от, власне, те, що всі силові структури зараз повинні бути єдиним кулаком. Вони повинні бути єдиною силою, тому що Україна в дуже зараз складному етапі. Ну, часто прийнято ці служби називати силовими або силовиками. От хотілося б, щоб через спорт вони ще й таким чином ставали сильнішими, щоб вони гуртувалися, тому що дуже важливо координація служб. Дуже важливо часто хлопцям, які на сході, не вистачає власне координації між службами, вони не скаржаться на це. От це такий маленький спосіб, маленький інструмент для того, щоб ці служби координувалися, для того, щоб були міцні дружні зв'язки. Спритність та наполегливість на футбольному полі демонструють бійці батальйону «Тернопіль». Я надіюсь, від нашої команди самі хороші очікування, тому що зібралися хлопці, яких ми знаємо. І бували такі моменти, що ми вже і грали так між собою просто. Надіємося, що поставимо гарний результат. Місяць тому хлопці повернулись із зони АТО. Розповідають, що навіть на передовій не покидали тренувань. Самостійно облаштували там невеличкий спортзал. Ні, у нас бували такі моменти, що ми просто самі робимо собі штанги, там гирі спортзали. Стараємося займатися спортом. Нескладно було сформувати футбольну команду бійцям 44-ї окремої артилерійської бригади. Охочих було багато. І усі з футболом на «ти». Ви добре граєте? Буде видно, не знаю, зараз бачу. Як формували команду? Свої сили. Так, формували, збиралися, тренувалися кожен день. Завзяті тренування не допомогли артилеристам здобути перемогу. Перше місце дісталось команді СБУ. Срібну відзнаку вибороли працівники прокуратури. Третіми стали тернопільські міліціонери.